Обстріли проросійськими гібридними бандформуваннями підрозділів сил антитерористичної операції на сході України не припиняються. Вчора вдень ситуація дещо стабілізувалась. Станом на 6-ту годину вечора було нараховано 12 ворожих обстрілів. А вже під кінець доби кількість порушень окупантами режиму тиші виросла майже втричі. Було зафіксовано 35 збройних провокацій з боку кремлівських найманців. Не гребували загарбники застосовувати і важке артилерійське озброєння. Нагадаю, що вчора зранку бандити обстріляли захисників Кримського, що на Луганщині, з артилерії калібру 152 мм. Згодом зі 120-мм мінометів били в районі трьох ізбинки. А вже ввечері противник пустив в хід танки. Сталося це на Донецькому напрямку, поблизу Кам'янки та Опитного. Також з міномету калібру 120 мм бойовики щонайменше одну міну випустили по наших позиціях неподалік Лебединського. З менш потужного озброєння підрозділи російсько-окупаційних військ ввечері гатили майже вздовж усієї лінії зіткнення. Зокрема, з 82-мм мінометів ворог бив по наших позиціях в районі Троїцького та Новоолександрівки, що на Луганщині, а також на Приморському напрямку, неподалік Старогнатівки. З околиць тимчасово окупованого Донецька бойовики обстрілювали наші опорні пункти неподалік Пісків з гранатометів, великокаліберних кулеметів та озброєння бойових машин піхоти. Двічі найманці також відкривали вогонь з гранатометів різних модифікацій у південному передмісті Авдіївки, а в районі Зайцевого бандити били з великокаліберних кулеметів. По позиціях неподалік Кримського окупанти били з протитанкового ракетного комплексу. Під ворожим вогнем опинились наші укріплення в районі Новозванівки, Станиці Луганської, Валуйського та Жовтого. Там найманці відкривали вогонь здебільшого з піхотного озброєння на окремих ділянках з БМП. На жаль, внаслідок ворожих обстрілів двоє військовослужбовців Збройних сил України вчора зазнали поранень та бойових травмувань. На даний момент вони перебувають у лікувальних установах. Спочатку цієї доби окупанти вже двічі відкривали вогонь по наших підрозділах. Обидва рази на Приморському напрямку, поблизу Широкіного та Лебединського. Застосовували кремлівські найманці великокаліберні кулемети, озброєння БМП та стрілецьку зброю. Серед наших захисників внаслідок цих обстрілів втрат немає.